Ні,кіті крижному лише один рік він ще не знає, що таке гроші, і не здогадується, що від них. Зараз залежить його життя. На порятунок нікитки потрібно зібрати астрономічну суму 2 мільйони 300 тисяч доларів. Саме така вартість препарату, що лікує спінальну м'язову атрофію, яку виявили у малого. Якщо не зробити цього вчасно, дитина не зможе рухатися, ковтати і дихати. Батьки нікити не мають можливості впоратися з цією бідою самотужки. Вони звертаються до всіх небайдужих з проханням допомогти їхньому синочку стати на ніжки і прожити щасливе життя.